Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Тривожний ранок у Херсоні. Сьогодні у житловому будинку номер 11 на проспекті Будівельників пролунав вибух, у результаті якого постраждала одна людина. Поліція шукає причетних до надзвичайної події осіб. У Херсонській школі номер 16 із вивчення мов національних меншин учні показали, як традиційно відзначають новорічні свята поляки, греки, німці і, звичайно ж, українці. Вивчати культуру їм допомагають місцеві товариства нацменшин. Херсонська гандбольна команда «Дніпрянка» вже відновила тренувальний процес. Не так давно вона збіднила на низку провідних гравців, але зміцнила склад центральним захисником з Миколаївського «Реала». А зараз про це та інше детальніше. Сьогодні вранці у багатоповерховому будинку на проспекті Будівельників прогремів вибух. Про це одна з мешканок повідомила до чергової частини корабельного відділку поліції. Місце пригоди тривалий час було під охороною. Встановлюються обставини вибуху та причетні особи. 16 января, примерно в 7 часов 15 минут, дежурную часть корабельного отделения поліції поступило сообщение о том, что произошел взрыв в подъезде по проспекту Строителей 11. На место происшествия была направлена следственно-оперативная группа, которая установила, что взорвался неизвестный предмет на лестничной площадке первого этажа. В ходе взрыва были повреждены окна данного подъезда, а также оконные рамы. Есть пострадавший, это 18-летний житель нашего города, который около 7 часов утра выносил мусор и проходил мимо указанного подъезда в то время, когда произошел взрыв. Вследствие взрыва вылетели стекла, и в результате чего он от этих стекол получил повреждения. В ходе проведения дальнейших мероприятий осмотра места происшествия взрывотехниками было установлено, что в данном подъезде взорвалась граната РГД-5, найдены вещественные доказательства, которые подтверждают данный факт. Сотрудниками полиции сейчас предпринимаются все меры, направленные на раскрытие данного преступления, установление всех обстоятельств его совершения, а также тех лиц, которые могут быть причастны к нему. В единый реестр досудебных расследований внесены сведения, предусмотренные частью 4 статьи 296 Уголовного кодекса Украины. Это хулиганство, за которое предусмотрено лишение свободы на срок от 3 до 7 лет. Лишение свободы. Святозар, Ентоні, Далимир, Твердіслава, Рафаела, Ведослава. Все частіше херсонські батьки називають своїх чад незвичними, а іноді екзотичними іменами. Хтось обирає їх, орієнтуючись на церковний календар та родинні традиції. Дехто, ганяючись за модою, хоче, щоб його дитинка мала неповторне і оригінальне ім'я. Як називали батьки своїх дітей у 2016 році у нашому відеосюжеті. Коли в родині Мельників мала народитися дитина, батьки довго не вагалися, як наректи своє чадо. Вирішили, що їхня дівчинка буде мати рідкісне ім'я Крістал. Адже вони впевнені, що воно визначить характер, звички, навіть майбутню професію і сімейне життя. Сразу папа назвав свою дочку, вже запланованою доцю, Крістал. Ну, это как означает, как кристаллик, кристалл, драгоценный камень. Вот получилось, как у них, как драгоценный камушек, кристалл, кристалл. Дорогоцінному камінчику вже 6. Крістал – непосидюча, кмітлива та творча дівчинка. Їй дуже подобається своє ім'я, а особливо, коли рідні називають її лагідно. Мене папа назвала Крістал, бабушка Оля і мама називають Кристаллик. Мені дуже подобається моє ім'я. Усе частіше батьки дають своїм дітям незвичайні, а то й екзотичні імена. 2016 не був винятком. Херсонські відділи державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували дівчаток на ім'я Твердіслава, Рафаела, Осана, Меліна, Оміна, Мілада, Ведослава, Мія. З чоловічими іменами фантазія теж не мала меж. Святозар, Данісла, Ваєн, Ентоні, Альфред, Далемир, Максиміліан, Оскар. Відмовити у реєстрації того чи іншого
іншого імені працівники РАЦУ не мають права і тому схвалюють будь-які рішення батьків, але попереджають о труднощах, з якими може у подальшому зіткнутися дитина, та й про те, що екзотичні імена не завжди гармонійно поєднуються із прізвищем та по батькові. Вибір імені дитини – це дійсно дуже серйозна справа, і тому що ім'я дається воно раз і назавжди. І тільки батьки повинні дбати про те, щоб дійсно їхні діти не соромилися свого імені, а з гордістю його несли по своєму життю. От. І взагалі не мріяли про те, щоб його замінити. У 2016-му, як і останні декілька років, в тренді залишаються такі жіночі імена – Анна, Поліна, Марія, Єлизавета, Аліса, Анастасія, Вікторія, Аліна, Софія. Хлопчиків найчастіше називали Кирилом, Максимом, Данилом, Артемом, Андрієм, Тимофієм, Тимуром, Олександром, Іваном. Торік батьки нарікали своїх чад і рідковживаними іменами, як Зоріна, Мелада, Амелія, Ліка, Шакіра, Євладія, Домініка, Серафім, Одесей, Лука. Звичайно, як назвати свою дитину, вирішувати невоспеченим батькам, але ганяючись за модою та трендами, найголовніше вони не повинні забувати про саму дитину і про те, що з цим іменем їхнє чадо буде жити все життя. Ольга Швидка, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Маланка або Щедрий вечір – давнє українське народне та церковне свято. Його особливістю є сам процес святкування. Це справжній обряд з традиційним переодяганням у тварин та фольклорних персонажів. Праздник Маланки відзначають напередодні Нового року. За григоріанським календарем ця дата – 13 січня. Народні гуляння «Щедрий вечір», «Добрий вечір» відбулися і на головній площі області. Як святкували – далі у сюжеті. За тиждень після коляди напередодні Нового року за старим стилем українці відзначають «Щедрий вечір». З цим днем пов'язано чимало традицій та обрядів. Як і на святвечір, господині готують кутю, що називається «Щедрою». Під старий Новий рік традиційно ходять гурти ряджених і водять маланку, яка відганяє від господарів злих духів, забезпечує врожай та здоров'я, а також щедрують. Кожній колядці, в кожній щедрівці, як у тому кодові, забите побажання на наше щасливе, на наше здорове, на наше дуже плодородне життя. Традиційне українське свято відзначили і на головній площі області. З різних районів сюди з'їхались кращі вокальні та фольклорні колективи з колядками, щедрівками, козою та маланкою. Ми представляємо Цірубинський район, село Радинськ, гурт «Золоте Гроно». Ми вже багато років тут виступаємо на цих сценах, їздимо по всіх фестивалях, везде участвуємо скрізь. Факт той, що наш гурт має звання народного колективу. Своїми уміннями вразили і майстри народного мистецтва. На ярмарку херсонці мали змогу придбати чудові сувеніри. Аліна Олефір, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Як відзначають традиційно новорічні свята поляки, греки, німці та українці, продемонстрували учні Херсонської школи номер 16 із вивченням мов національних меншин. На свято веселята Маланки або Щедрий вечір вони підготували цікавий концерт. Із юними акторами спілкувався і наш кореспондент. Пісні польською, німецькою, грецькою звучали на святі Старого Нового року у 16-й Херсонській школі. Тут учні вивчають мови національних меншин і традиційно відзначають різні свята за звичаями цих народів.
Яскравий колоритний концерт зібрав багато гостей. Сьогодні ми зібралися, бо моя 16-та школа дуже любить проводити свята. Різдвяні зустрічі стали вже традиційними для нашої 16-ї школи. Нам приємно бачити гостей, які завжди підтримують нас. У залі панує казкова атмосфера. Усі в захваті. Планета Різдва увібрала в себе український колорит та давні традиції країн, мови яких вивчають у нашій школі. Ми дуже готувались та чекали на цю зустріч. Мені найбільше сподобався номер з Німеччини. Ага. А от у тебе костюм, це що за костюм? Це український костюм. Червоний означає калина, білий означає український рушник. Цікаво та пізнавально навчатись маленьким херсонцям у 16-й школі. Тут з першого класу вони вивчають українську мову, англійську і за вибором мову народів національних меншин, котрі проживають на території нашої області, а саме польську, німецьку, новогрецьку. Проведення різдвяних зустрічей в нашій школі стало вже традицією. Учні, батьки, вчителі разом з національно-культурними товариствами готуються заздалегідь, вивчають культуру, історію, традиції тих народів, мови яких вивчаються в нашій школі. Це і польська, і німецька, і новогрецька мова. Педагогічний колектив школи абсолютно певний в тому, що такі заходи дають можливість, сприяють вихованню не лише творчої особистості, а й допомагають виховувати толерантність, взаєморозуміння, терпимість до іншої думки. Наша школа вивчає декілька мов, і незважаючи на те, ми дотримуємося традицій і українських, і країн мов, такі, які ми вивчаємо. Ми вибрали цю школу, моя дитина навчається в другому класі, ми вивчаємо німецьку, англійську, якість знань дуже високий. Окрім навчання, у 16-й херсонській школі цікаве дозвілля для учнів. Педагоги, батьки, школярі усі разом готують яскраві концерти, святкові програми. Так відбувається обмін знаннями, традиціями, культурою. А допомагають в цьому школі херсонські товариства національних меншин. Тобі свято сподобалось? Так. А що найбільше сподобалось? Як ми танцювали. Сьогодні в нашій школі була дуже тепла зустріч. Вся шкільна родина зібралася подивитися це свято. Була сьогодні дуже тепла атмосфера, дуже всім сподобалось. Свято Василя та Миланки об'єднало гостей та юних акторів. Багато вражень, яскраві емоції – все це запам'ятається як кращі шкільні роки. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». У рожевій залі Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки відбулася презентація мемуарної повісті Юрія Головородька – «Дороги в грозах. Прелюдіум», яка була видана до 90-річчя від дня народження письменника. Шанувати світлу пам'ять талановитого письменника та журналіста Юрія Голобородька зібралися найближчі до серця люди. На честь 90-річчя від дня народження митця відбулася презентація мемуарної повісті «Дороги у грозах. Прелюдіум». Спільними зусиллями працівники бібліотеки та родини Голобородьків зібрали у залі друзів, колег, учнів та однодумців по життю Юрія Костянтиновича. Сьогодні ми вшановуємо його світлу пам'ять 90-річчя. Його немає серед нас, але ті зерна добра, що він посіяв у наші душі, і особливо в мою душу, воно є, воно не зітреться, не забудеться, воно буде пам'ятатися вічно. Брат був мудрою, розумною, працьовитою, цілеспрямованою людиною, і всі його помисли, всі його творчі плани, вони впливали на мене весь час. І зараз я і в цей час, в дорослий час, знаходжусь у такому стані піднесеного його великого прикладу. Презентація з зворушливої мемуарної повісті – перший захід у низці запланованих на цей ювілейний рік. У березні відбудеться марафон читців творів Юрія Голобородька в рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання. А на травень запланована міжрегіональна науково-практична конференція «У руків своя пам'ять». За своє життя я переконалася, що жінка може бути хорошою мамою, хорошим працівником, хорошим товаришем, коли вона щаслива. Я щаслива людина, дякуючи Юрію Костянтиновичу. Це людина надійна,
розумна, сердечна. І у нас жодних не було розмов, щоб щось там виясняти. Все було спільне. Я буквально вчора познайомилася з цією книжечкою і хочу сказати, що це, мабуть, ну, таке літературне відкриття буде і для нашої Херсонщини, і для в цілому літератури України. Надзвичайно цікаво написана. Дуже така рідкісна подача матеріалу. Розповідь іде про передвоєнні і воєнні роки, які безпосередньо в яких був учасником безпосередньо сам Юрій Костянтинович. Учні досі з теплотою згадують незвичні за своїм новаторством уроки Юрія Голобородька, сповнені любові до батьківщини і дітей. Два сини, Ярослав і Костянтин, виросли достойними людьми. Обидва працюють у вишах, обидва – доктори наук. Батько для них був і прикладом, і добрим другом. Дякую тобі за все. Переконаний, що дуже багато справ, виявів, думок продовжує жити. І також скажу, що читаючи книжку «Дороги в розах прилюдьом», то для себе відкривав те, що і зовсім не знав про рідного батька. І тому дійсно, я б сказав так, да, скільки живи, стільки відкриває, в тому числі своїх рідних. Під час заходу перед його учасниками розкрилися всі грані життя та творчості педагога, письменника, журналіста Юрія Голобородька. Самородка, якого народила щедра на таланти українська земля. Анна Бінбєря, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Справжнє новорічно-різдвяне свято для ветеранів організував територіальний центр соціального обслуговування Корабельного району міста Херсона разом із бібліотекою філії номер 3 централізованої бібліотечної системи. На святковому дійстві побувала і наша знімальна група. Новорічно-різдвяний повнісінький мішок подарунків підготував для ветеранів територіальний центр соціального обслуговування Корабельного району Херсона разом із бібліотекою філії номер 3 централізованої бібліотечної системи і театралізованою аматорською колективу «Ретро», який тут таки в бібліотеці проводить і репетиції під керівництвом закоханої в свою справу художнього керівника і режисера Світлани Сівканич. Отож, по суті, то був звіт аматорів. Сьогоднішній захід присвячений новорічному святу, яке називається «Новорічний мішечок з подарунками». Ми запросили разом з нашими старими знайомими з бібліотекою філією номер 3 на це чарівне свято людей похилого віку, пенсіонерів, інвалідів, щоб відсвяткувати наступивший новий 2017 рік. Бібліотекарі Олена Вайдаховська і Наталія Письменна переміж з концертними номерами разом з ветеранами згадали традиції святкування новорічних і різдвяних свят Маланки і Василя Великого, Старого Нового року. А ретрівці нагадали про символи минулого і, ясна річ, прийдешнього року. Ну а Дід Мороз і Снігуренька провели конкурс знавців колядок і щедрівок та віршів про зиму українських поетів. Зокрема, за вір Тараса Шевченка про казкову пору року приз отримала гостя з Хабаровська. Я сама українка, ну 51 год я не була в Херсоні, була в Хабаровську жила, потім приїхала отсюда на родину на свою. І систематично стала ходити сюди, дом ветеранів, бібліотека. Очень мені здесь нравится, приветливі люди, приветливі обслуживші. Персонал завжди нас зустрічає хорошо, привітливо. Я дуже благодарна. Театралізованому дійстві брали участь усі запрошені. Сторонніх не було. Кожен відкривав у собі таланти і радував приємними сюрпризами і колег, і Діда Мороза. Вони заслуговують того, щоб перед ними виступали отакі колективи, як ми, та ще й кращі колективи. Дорогі наші ветерани, я вас щиро вітаю з Новим роком. Щастя, здоров'я вам всім. Хай всі біди минають вас. Хай ваші онуки, діти, правнуки, хай вас привітають. І хай вас не забувають. Бо коли є єдність поколінь, коли батьки, діти, онуки, правнуки разом, ми ціле єдине, ми єдина Україна. Продовжили свої розваги ветерани за святковим столом. Роман Царьов, телеканал «Скіфія». З трибуни висоту з обласного центру Андрій Проценко не виступатиме взимку на міжнародній арені. А херсонський гандбольний клуб «Дніпрянка» готується до непростого протистояння у Тернополі. Про це у спортивних новинах від Максима Лозового.
Андрій Проценко пропустить зимовий сезон 2017 року і сконцентрується на підготовці до літа. Про це нам розповів наставник херсонського легкоатлета Геннадій Зуєв. Після Олімпіади в Бразилії Андрій мав довший відпочинок, ніж зазвичай, і тому не встигав набрати оптимальної форми до зимових стартів. Із серйозних змагань Проценко пропустить чемпіонат Європи. Зараз Андрій приступає до підготовки для літніх змагань, серед яких у тому числі чемпіонат світу. Нагадаємо, Андрій Проценко – призер чемпіонату Європи та світу 2014 року у приміщенні та фіналіст Олімпійських ігор 2016 року. Скажіть, а де ви готуєтесь, де ви тренуєтесь? Ну не в Херсоні ж, мабуть. Ну, тренуємося там, де є, де у нас в Херсоні, де є можливість. Виїжджаємо на збори, коли є фінансування збірної України. Викручуємося, як можемо, іщемо можливості. Брати участь у міжнародних турнірах – це ж, мабуть, не із дешевих задоволень. Ну, це не те, що гроші, це вже результат, твої досягнення. У нас самое тяжелое это промежуток, когда ты выходишь с детского спорта и переходишь в взрослый, где надо уже результат, и при этом, а чтобы результат показать, надо что-то в себя вкладывать деньги, а их ну, мало откуда взять. И вот в этот промежуток часто дети просто ну, уходят, идут работать куда-нибудь. Потом... На базар, да? Ну да, куда-нибудь, чтобы зарабатывать деньги, а не тратить только. А у тех, у кого ну, хватает, или он очень талантливый, что он начинает показывать высокие результаты с детства, пробивается куда-то в сборную Украины, и там хоть какие-то деньги, но платятся. Плюс организовываются сборы, которые для нас очень актуальны, потому что манежа нету, стадион есть, но на него то не пускают, то покрытие тоже очень старое, очень плохое. Но все возможно, в дальнейшем, надеюсь, будет все намного лучше. Вроде продвижение есть. Надіємося, що воно буде тільки більше і більше. Тобто можна так сказати, спортсмену у Херсоні не позаздриш? Ну так, да, ну дуже неприємно, так. Да. То Херсон вроде бы не маленький город, а толком ничего нету, ни тех же бассейнов плавательных, только там какие-то, ну, для детей еще можно что-то найти, но то не в каждом районе есть. Херсонська Дніпрянка та Тернопільський економуніверситет домовилися про перенесення матчів 7-го туру чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги на 3-4 лютого. Тим часом херсонський клуб, що нещодавно втратив ряд провідних гравців, Анастасія Сінчук завершила кар'єру, Ксенія Проценко вже виступає у чемпіонаті Польщі, днями поповнився уже досвідченою гандболісткою Поліною Трубіциною. Це потужний центральний захисник, яка перебралася до Дніпрянки з Миколаївського Реала. Тренувальний процес після свят херсонки розпочали 9 січня. Максим Лозовий, Володимир Чупінога, Ігор Печенко, телеканал «Скіфі». А на цьому наше вибір завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікують сумідлива хмарність, без істотних опадів, на дорогах ожелеться. Температура повітря по області вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 0 до 5 морозу. По Херсону вночі мінус 4, мінус 6, вдень мінус 2, мінус 4.